Доброго дня, любителі саду винограду. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу вам коротеньке відео показати. Я в попередніх відео показував вже цей кущ винограду. Я раніше не знав, що це за кущ, але вичислив і виявилося, це технічний сорт винограду, лимандійський чорний. Ось, які в нього грона. Гарно запилилось, але в чому прикол? Це ось на кожному пагоні по гроночки. Тут взагалі шикарна грона, бачите? Ось, взагалі шикарна грона. Це лимандійський чорний. В минулому році він таку саму дав велику сигналку. І в цьому сезоні, тобто в минулому році, мені вдалося от ще одна гроночка. Бачите? І в минулому сезоні мені вдалося сформувати два рукава. І ось на цьому рукаві, в одному з них, таке запилення. А ось поруч наступний рукав, і на ньому зовсім нічого немає. Цвіли вони однаково. Сила росту практично цих пагонів однакова. От бачите, отут щось трошки затормозилось. Особливо чомусь цих останніх два. Спочатку думав, що перегруз, але тут 1, 2, 3, 4, 6 пагонів на цьому рукаві, плюс я формую там ще один рукав. І в чому прикол? Цвіли вони дуже добре, дуже інтенсивно, дуже, взагалі я думав, що буде шикарний врожай. На рукавах був однаковий цвіт, однакова сила росту тих майбутнього врожаю. Тобто грона показували, що буде врожай. Але чомусь після запилення виявилося, що ось цей рукав все добре, цвіт не обсипався, а цей рукав повністю цвіт осипався і навіть немає ні одної грони. Тільки от це вже на пасинку я лишив ради експерименту подивитися, що з цього буде. На пасинку є грона. А так немає. Немає ні на одному рукаві. І вже можу зробити висновок. Я раніше казав, що буду досліджувати, і скоріш за все, що це по одній простій причині. Десь в інтернеті чув, і багато хто каже, що коли цвіте виноградник, не можна взагалі заходити на виноградник, тим більше робити якісь роботи. Можливо, в чому доля правди є, тому що, як показує от даний цей такий досить негативний випадок, що цей рукав знаходиться саме в цьому місці, де я кожен день попри нього ходив. Кожен день попри нього ходив по декілька разів на день. І якраз на цьому рукаві зовсім нічого не запилилося і ні одної грони. А на цьому рукаві я сюди не ходив. І от бачите, самий результат, як кажуть, показує, що цей рукав запилився, кожна лоза має свою гронку. А тут жодної нема. Ось така ситуація. На цьому, як кажуть, проході в мене також є сорти. Я також не вичислив, що це за сорти. Але це знаю точно, що це технічний. Він дав контрольну гронку. Якщо буде така сама ситуація з цим технічним на наступний рік, і така буде ситуація з цими, що дадуть мені от
цій ситуації дадуть мені контрольний вже. Контрольну гронку ці будуть кущики. Також не знаю, що за назва будемо вичисляти. Тут є 1, 2, цей технічний. Я знаю, що це за сорт. І цей не знаю, що це за сорт. Але буду наступний рік, якщо дочекаємося, буде добре, получимо сигналку. То якщо ці кущі така ж буде історія, вони не будуть запилюватись, то висновок який? Тут також запилився. Контрольна гронка буде теж, не пам'ятаю точно, що це за сорт. А це точно я вже знаю, що це в мене Юпітер, один з виживших. Чи що з нього буде, не знаю. Час покаже. Але відео про те, що от якраз цей рукав не запалився. Тому все-таки думаю, що правда в тому є, що якщо виноград цвіте, краще менше біля нього шастати, десь приблизно тиждень. Я думаю, нема що біля нього ходити. Якщо все буде добре, наступний рік буду обходити стороною цей лівандійський чорний під час цвітіння, буду шукати інші стежинки, ходити по городі і подивимося. Тому що я більше пояснення не можу знайти, чому цей рукав ідеально запилився і грони гарні, і буде врожай, а тут жодної грони. Ось так, тому для початківців, які будуть бігати під час цвітіння біля свого винограду і ще щось робити, танцювати біля нього, то я думаю, результат буде такий самий, як в мене. Це, звісно, ще покажу декілька років, але я думаю, що це вже доказ того, що чому не запилився цей рукав, а цей рукав запилився. Тобто причина, що все ж таки я тут кожен день по декілька разів ходив, тому в мене і не запилився цей рукав цього лимандійського чорного. Все, не буду вас затримувати. Хотів просто показати, наскільки впливає ходіння по винограднику і робота на винограднику під час цвітіння. Все, будьте здорові, до наступних відео. Щось буде цікаво чи щось цікаво на чудю, обов'язково з вами поділюся. А так в загальному вивів виноград з хворозу, все добре. Зараз хвороби після цих затяжних дощів я не бачу. Є на деяких молодих листочках бачу кліщ завівся. Буду я обробляти від кліща. Я обробляв, але вже видно, срок дії того препарату закінчився. У мене з'явився кліщ. Буду обробляти. І більше поки що признаків. Оце непонятно, що червоне листя, щось з ним не так, але він якийсь тут нещасненький. Навіть не знаю, що з ним. А так в загальному оцих таких основних хвороб, які є на сьогоднішній день, що мали би розвиватися, слава Богу, на моєму винограднику немає. Я думаю, все ж таки це дало те, що я перед дощем його обробив. Тому ось так, все. Не буду вас затримувати. Кажу, всі роботи, як я оприскую, це вже в мене була 3-та обробка. Чи буду робити 4-ту, не знаю. Але думаю, що від кліща я оброблю, бо шкода молодих саджанців, які ось тут ростуть. То від кліща оброблю і молоді, і вже дорослі. І думаю, на цьому сезоні по обробках я вже буду закінчувати, більше нічого не буду оприскувати. Ну все, щось буде далі цікавого, я обов'язково поділюся. Кажу, що перепровідати, як кажуть, оповідання інших виноградарів, що якими препаратами, що як робити, які зелені операції, не бачу сенсу, тому що є дуже і дуже багато цієї інформації в інтернеті. Тому буду на своєму каналі показувати саме якісь такі неприємності, які в мене є, якісь такі цікавенькі нюанси, з якими я стикнувся, що може бути. Тому якось в цьому я більше стараюся це вам показувати. Свій більш негативний досвід і такі
ситуації, які неприємні виникають на моєму винограднику. Звісно, є, десь бачу прояви ще антракнозу і всякого якоїсь непонятних цих листків, але це були враження ще від морозів, приморозків, потім ще попрацював гербіцид трошки на одному кущові, але це таке. Ось ще для експерименту я собі залишив на пасинку, яке гарне, бачите, гроно. Теж не знаю, що це за сорт, будемо чистити, думаю, в цьому році. Щось запалилося досить добре, щось не дуже, але вже, я кажу, коби не було граду, щоб це все не збило і потім і не було б що, як кажуть, і попробувати. Я вважаю, що поки я не скуштую виноград і не зберу його, як кажуть, і не покладу на стіл, то вважати, що гарний врожай це ще півдороги до фінішу. Коли вже на столі виноград, туди можна сказати, о, гарний був сезон, гарний був врожай. А зараз у нас така погода, що град може все змолотити та й не дочекатися того винограду на столі. Все, не буду вас затримати, будьте здорові, слідкуйте за моїм каналом. Дякую, що ви дивитесь мої відео, дякую, що слідкуєте, коментуєте, підписуєтесь. Буду вдячний, якщо будете, той, хто переглядає, не підписаний, буде підписуватись. Для мене це важливо, тому що якщо підписуєтеся, я розумію, що саме така тематика невдач і недоліків на винограднику цікава людям, а не тільки, що все супер, все позитивно. Тому ставте лайки, підписуйтесь, буду вам вдячний. Для мене це важливо, тому що розумію, що мої відео, які я знімаю, я не дарма знімаю. Будьте здорові, гарно вам дякую, бережіть себе, рідних, все буде добре.